Зі слів Володимира Гройсмана, про успіх адміністративної реформи говорять конкретні цифри. З 2014 року місцеві бюджети зросли на 100 мільярдів гривень. А за 8 місяців 2017 року власні доходи місцевих бюджетів – 366. Об'єднаних територіальних громад зросли більше, ніж на 85%. А за 8 місяців 2017 року власні доходи місцевих бюджетів 366 об'єднаних територіальних громад зросли більше, ніж на 85%. Збільшення коштів означає розширення можливостей для успішного розвитку громад. Це і нові дороги, і садочки, і майданчики, а також інвестиції та, звичайно ж, бізнес. Нам треба, щоб в громаді було можливість там садочка, школи, поліклініки. Це важливо. Або в амбулаторії сімейного лікаря. А ви знаєте, сьогодні вже з'являються такі громади на рівні селищ, які будують свої дитячі садочки. Я просто щасливий від того. Запевнив прем'єр, що знає і про гальмування децентралізації на місцях, її причини, та озвучив своє бачення їхнього розв'язання. Тому я вважаю, що дуже важлива ініціатива знизу, дуже важливо, щоб не заважали. Я вважаю, що десь районний рівень заважає. Не дає об'єднуватись. Тут є питання. Я віддаю перевагу, хотів би, щоб почула вся країна, самодостатнім об'єднаним територіальним громадам. Якщо на рівні одного району об'єднана територіальна громада в межах району створена, одна, дві чи три, там нема чому робити районній раді. Там є громада, яка обрана, обраний голова, є старости, і вони знають, як краще працювати. Не обійшов увагою глава уряду і Закарпаття. На питання одного з журналістів про об'єднавчі процеси в області пообіцяв розібратися з позицією голови Закарпатської ОДА з приводу реформи місцевого самоврядування. Питання об'єднання громад важливе, і якщо хтось його намагається гальмувати, він робить неправильно. Я проаналізую, що відбувається конкретно, і подумаю над тим, як я можу бути корисним. Ще одним важливим пунктом, який прокоментував Володимир Гройсман, сфер лісового господарства. Прем'єр зазначив, що не помічає позитивних зрушень у цій галузі. Тим часом лісівники кажуть, їх дивує така позиція, оскільки вони практично самі забезпечують себе заробітними платами, а також всі декілька мільйонні надходження відправляють у центральний бюджет. Проте глава уряду зазначив, що до діалогу і пропозицій готовий. Перед тим, як виходити на будь-які протести, потрібно було б, щоб хоча б звернулись в уряд або в Мінагра з якимись пропозиціями. Ми ж абсолютно нормально, конструктивно підходимо до ефективності. Якщо буде пропозиція від лісівників ефективно розвивати господарство, ми завжди будемо це підтримувати. Більше про зустріч з прем'єр-міністром дивіться у нашому недільному випуску «7 днів».